Вона для мене найближча, і вона багатьма десь глядачами, мистецтвознавцями вважалася одною з найкращих. Це робота серйозна, філософська. От, показана старша людина, яка сидить в старому яблуневому саді, позрізував деякі конарі, як нас кажуть, великі гіляки крупні на яблунях. Оцю, може, сохла дерево зрізав. Сів собі старший чоловік, десь асоціювався він з образом мого батька, звичайно. Ми пішли до міста, і брат мій, і я. Батько мій сад виростив невеличкий біля на нашій садибі. І досі в цій асоціації, в селі. Ну, я тут, звичайно, я що тут хотів показати, що десь старий сад, він омолоджений, життя буде, триває далі. О. А з другого боку, десь певний драматизм, як не трагізм, того, що дуже молодь пішла до міста і сільське населення скорочується. Сільське населення скорочується, і десь оця так, десь ви мовите, отака, яка така діла, філософія проглядається в цій роботі. Вчення сіло впало на коня. А наш хлопець молодий, а він турка не боїться і над ним він сміється. А турок такий злий, такий сильний, аж ятаган погнувся йому. А на ятагані написано «Акбар Аллах» з нами Бог.